глинки. Ще й донині у селі пам'ятають один звичай. Якщо в один день у церкві вінчаються кілька пар, і вони випадково зустрічаються на дорозі, то обов'язково повинні ввічливо привітатися. Як правило, молодята шанобливо кланялись один одному. Одного дня стежкою йшла пара до церкви, а інша вже верталася з вінчання. Чи то стежка виявилася надто вузькою, чи гординя молодих надто великою, але ніхто не захотів поступитися. Люта пиха заволоділа розумом та серцем і не дала вклонитися та привітати молодих односельчан. Так і залишилися вони стояти непорушно. Вросли в землю, вчепилися в зелену травицю, розправили плечі і неначе навипередки потягнулися в небо. Цих молодят ще й досі можуть бачити жителі села Глинки на Рівненщині. На місцевому кладовищі стоять чотири дуби і замість власного сімейного щастя споглядають на чужі сльози, горе, біль та вічність. Вітер розвиває їхнє волосся, буря трощить гілля. А вони стоять і не можуть вирішити, хто ж із них першими має вклонитися і вдарити чолом об землю.